Вызвало мене одне питання. От дивіться, минулого року наш директор новий, якщо ви його не знаєте, Бобисько Селіванович, цілий тиждень мені ставив питання, а на основі чого ви працюєте в мовному таборі? Це було десь за 5 днів до закінчення мовного табору. І нам довелося мені самому сукати, а де ж це є розпорядження, є, тому що ніхто його не...